17 на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Надійшов обвинувальний акт щодо колишнього начальника СБУ у Хмельницькій області Віктора Крайтора до Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, колишньому начальнику СБУ висунуто обвинувачення по трьох статтях. Сьогодні до Хмельницького міськрайонного суду надійшов обвинувальний акт відносно колишнього очільника Служби безпеки України в Хмельницькій області по обвинуваченню у вчиненні ряду злочинів, а саме за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України – це перевищення службових повноважень, за частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу – вбивство через необережність, та за статтею 128 Кримінального кодексу України – це спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Наразі визначено головуючого суддю по справі та передано йому для вирішення питання щодо призначення підготовчого судового засідання. За словами Алли Плінської, головуючим суддею по цій справі автоматизована комп'ютерна система вибрала Олега Антонюка. Нагадаю, головна військова прокуратура Генеральної прокуратури України закінчила досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом подій, які мали місце 19 лютого 2014 року в Хмельницькому. Тоді під стінами управління СБУ в області вбито двох активістів Революції Гідності. Йдеться про 72-річну хмельничанку Людмилу Шеремет, та куля втрапила жінці у голову, та 21-річного Дмитра Пагора з Чемеровецького району. Ще 10 поранено. Вчора обвинувальний акт щодо колишнього начальника управління СБУ у Хмельницькій області Віктора Крайтора було скеровано до Хмельницького міськрайонного суду. Ми зв'язалися з адвокатом Віктора Крайтора Лілією Дудко, аби отримати коментар по цій справі. Від коментарів адвокатеса відмовилася. Причиною підтоплення житлових будинків та підвалів – неналежний стан дренажних систем та водовідвідних каналів у населених пунктах Хмельниччини та несвоєчасне залучення до ліквідації наслідків негоди комунальних служб. Про це каже начальник управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької ОДА Юрій Корева. За його словами, у житлово-комунальній сфері області створено 123 аварійні бригади, куди входить 632 особи та 294 одиниці техніки. Разом з тим, в ході ліквідації наслідків негоди було залучено від комунальних служб лише 40 чоловік особового складу та 12 одиниць техніки. Це в містах Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Шепетівка, місто Старокостянтинів та Городоцькому районі. Врешті міст і районів, особливо на початковому етапі реагування, це перший день-два сили комунальних служб практично не залучалися. Однією з причин несвоєчасного залучення комунальних служб є відсутність в більшості міст і районів області диспетчерських служб, до яких повинна надходити відповідна інформація, відсутність цілодобового чергування аварійних бригад. Аналогічна ситуація з мобільними оперативними групами реагування в області. У їх складі 895 осіб та 459 одиниць техніки. При ліквідації негоди ці мобільні групи не залучалися, каже Юрій Корева. Додає, не найкраща ситуація з резервними фондами місцевих бюджетів. У деяких районах вони у сотні разів менше від нормативних, а у деяких тергромадах досі не створені. Крім міста Нітішина, в жодній райдержадміністрації, місті обласного значення та об'єднаній територіальній громаді розмір резервного фонду не відповідає 1% від бюджету. Якщо взяти загальне накопичення місцевих територіальних резервів, в райдержадміністрації в містах обласного значення становить 79,4%, по об'єднаних територіальних громадах це лише 26,7% від затверджених номенклатур, затверджених головами об'єднаних територіальних громад. Аби уникнути ситуації з підтопленнями, Юрій Корева пропонує усунути ряд недоліків. Забезпечити завершення заходів по ліквідації підтоплень, відновлення водопропускних споруд та організації належного життєзабезпечення населення. Забезпечити належну організацію місцевих комісій ТЕБ-ТНС та чергування як в райдержадміністрації та об'єднаних територіальних громад. На чергових сесіях місцевих рад розглянути питання і привести резервні фонди місцевих бюджетів у відповідність до нормативного 1% від бюджету.
Нагадаю, за травень випала трьохмісячна норма дощу, а в окремих місцях за годину – півтора місячна норма опадів. Останні підтоплення відбулися на Хмельниччині минулими вихідними після зливи, яка тривала кілька годин. Онлайн-опитування серед молоді щодо молодіжної політики Хмельницького запустила молодіжна громадська рада спільно з проєктом «Юрепорт Україн», розповідає заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. Усі опитування є анонімними та безкоштовними, додає Анна Левшун. Молодіжна громадська рада спільно із проєктом «Юрепорт Україн» запустила опитування щодо молодіжної політики міста Хмельницького. Воно наразі вже активне у каналах «Юрепорту», це саме у Телеграмі та у месенджері Фейсбуку. Ось, до нього долучитись може кожен бажаючий. Якщо є безліч ідей, пропозицій, ініціатив, звичайно, долучайтеся. Усі запитання є анонімними, безкоштовними та онлайн-запитаннями. Ось, не потрібно там писати досить великі відповіді, все робиться дуже просто, в один клік. Просто обираєте правильний варіант відповіді, обираєте те, що вам близько, і даєте відповідь. Долучитись до опитування можна на офіційній сторінці «Юрепорт Україн» у Фейсбук та на каналі у Телеграм. В приватні повідомлення потрібно надіслати абревіатуру МГР, каже заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. Якщо ви хочете долучитись у Телеграмі, ви повинні знайти канал бот «Юрепорту» і надіслати коротке повідомлення із абревіатурою МГР. У Фейсбуці, у месенджері ви повинні спочатку знайти сторінку «Юрепорту» і далі у приватні повідомлення так само надіслати коротесеньку абревіатуру МГР. У день фестивалю з головної сцени заходу «Майфест» будуть оголошені результати опитування. Усі пропозиції стануть основою впровадження нових ініціатив молодіжної політики у місті, каже Анна Левшун. Три з шести учнівських проєктів за програмою «Юнір Стар» втілили школярі Солобковецької громади Ярмолинецького району за гроші з селищного бюджету. На кожен виділили 10 тисяч гривень. Учні трьох шкіл громади протягом лютого-березня подали на розгляд 17 проєктів. В квітні, повідомляє начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка, комісія визначила переможців. Які проєкти вдалося реалізувати, дивіться далі у сюжеті. Школярки-дев'ятикласниці Стріхівців розробили проект з благоустрою пришкільної території. За виділення 10 тисяч гривень з бюджету селищної ради закупили дерева, кущі та квіти, а ще дві лавки і два смітники. Сьогодні дівчата разом із друзями висаджують рослини на шкільному подвір'ї. Я б хотіла, щоб моє село було гарне, зелене, щоб не було мусору, як нас розкидають. Дівчата – випускниці школи 1-2 ступенів і навчатися в Стріхівцях не будуть. Юлія Дембіцька каже, старалися не для себе. Збиралися з друзями, сказали, що сподобається, що ми молодці, хвалили нас. Ми все одно будемо сюди приходити, у нас молодші сестри, є брати в цій школі, теж для них старалися. Десятикласники Богдан Клівцов і Степан Стрихарчук грають у настільний теніс в Солобковецькій школі. Вони – автори ще одного учнівського проєкту, який втілили. Купили сучасний стіл для гри в настільний теніс. Нам допомагали всі. Ми всією школою хотіли написати цей проєкт, адже теніс на це… Ну, багато учнів нашої школи грають теніс і хочуть до цього мати великі досягнення в цьому. Степан Стрихарчук каже, найважчий етап в програмі «Юніор Старт» був для нього на презентації проєкту перед комісією. Дуже хвилювалися, тому що проєктів було багато і з різних сіл. І ми думали, що можливо таке, що і ми знали, що можливо таке, що він не пройде, але на щастя він пройшов. Третій учнівський проект стосується створення радіовузла в Солобковецькій школі. Обладнання купили, приміщення для шкільної радіоточки ремонтують. Проект розробляла учениця Діана Веремчук. Ідея належить бібліотекарю Максиму Пянковському. Діти підтримали, вони захотіли, щоб в школі не було лінійок, щоб їх збирали на великих перервах. Із нового навчального року з радіовузла лунатимуть шкільні новини, музика, вітання з іменинами. Ведучими і кореспондентами будуть учні школи. Начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка каже, школярі подали на розгляд 17 проєктів, з яких 6 перемогли та отримали по 10 тисяч гривень на їх втілення. Перевага надавалася проєктам, які спрямовані на поліпшення екологічної ситуації, а також які би сприяли фізичній активності учнівської молоді.
Консультант проекту «Пульс» при Хмельницькому райвідділі Асоціації міст України Анна Сіра каже, керівники громад області впродовж останніх років активно підтримують молодіжні ініціативи. Молоді люди мають нестандартний підхід до вирішення питань і дивляться в майбутнє трошки інакше, ніж дорослі. Тому досить активно по області розвиваються програми підтримки молодіжних ініціатив, учнівських проєктів. Наприклад, одна із таких реалізується в Солобковецькій ОТГ – це програма «Юніор Старт». Програму «Юніор Старт» планують продовжувати, каже начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка. За її словами, в вересні з бюджету ОТГ виділять гроші на ще 6 проєктів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини. Міський шаховий турнір з нагоди Дня Конституції України стартував у Хмельницькому. Захід традиційно відбувається у місцевому шаховому клубі. На турнірі побував і наш кореспондент Андрій Гуменний. На турнір зареєструвалось 40 учасників. Більш про регламент змагання розповідає секретар Олександр Серафін. Сьогодні 4 тура, завтра 5. По 15 хвилин на партії. В середу граємо бліц. Це швидкі шахи. Вік спортсменів коливається від 6 до 80 років. Грають за рівнем підготовки, а не за віком, розповідає Олександр Серафін. У нас допускається не нижче першого розряду. Ну, якщо прийде перспективний молодий з другим розрядом, то ми допускаємо, щоб молодь росла. Найстаршому учаснику змагань Івану Романову 82 роки. Для чого треба в першу чергу заспокоїтися? Ну, я переглядаю партії все рівно, навіть чемпіонів світу. Все залежить від налаштування на спортивну боротьбу за призи, за медалі, за грамоти, за те, щоб поспілкуватися з сильними шахістами. Ярослав Шевченко у шах грає 3 роки. Хлопець каже, ця інтелектуальна гра розвиває пам'ять і логічне мислення. Щоб читати, ну і мозок, вірно, розвивати. Хмельницькі шахісти мають високий рівень підготовки, розповідає президент міської шахової федерації Володимир Іванов. Перспектива дуже хороша, тут приймають участь і діти, які є і призерами чемпіонату України, і дорослі є призери чемпіонату України, ті, що приймають участь. Хмельницькі шахи стоять високо на Україні, ну, десь попадають в шістірку, іноді в трійку. Фінал змагань відбудеться 26 квітня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини «Я Поділля». У молодіжній збірній України з футболу, яка вперше за роки незалежності держави стала чемпіонкою світу, грав не один представник Хмельницької області. Президент громадської спілки «Хмельницька обласна федерація футболу» Ігор Хіблін повідомив, крім уродженця Нетішина Олексія Хохльова, на чемпіонат світу у складі збірної Ю-20 їздив у якості запасного воротаря футболіст родом із Полонного Владислав Кучерук. Це дуже приємна подія для Хмельниччини футбольної, для всієї України за часи її незалежності, те, що наша збірна України У-20 стала чемпіоном світу. Це, ну, я думаю, що ще не всі в це повірили, бо це, ну, сумасшедша подія і дуже приємна. А ще дуже приємно сказати, то, що два наших вихованця нашої області, це Олексій Хохльов з Нетішина, тренер його Возний Володимир. Олексій Хохльов зараз він на контракті знаходиться в іспанському Алавесі. Ну, захищав честь нашої країни на чемпіонаті світу і став чемпіоном світу. І також воротар з Полонного Кучерук Владислав, тренер Іваніцький Олександр, він представник «Динамо Києва», який також став чемпіоном світу. За словами Ігора Хібліна, усім гравцям української молодіжної збірної присвоїли звання майстрів спорту міжнародного класу та вручили медалі за заслуги. Перші тренери футболістів, каже президент обласної федерації футболу, мають право на присвоєння звання заслужених тренерів України. Це нетішинський тренер Володимир Возний та полонський Олександр Іваніцький. На рівні таких змагань чемпіонат світу до третього місця. Перше, друге, третє місце дає можливість першим тренерам, навіть двом першим тренерам стати заслуженим тренером України, які виховували цих. Ну, вже на цьому етапі вони легендарні, наші футболісти. Вони прославили Хмельниччину і Україну. Це честь для тренера, який працює з дітьми.
Нагадаю, молодіжна збірна з футболу за роки незалежності України вперше стала чемпіонкою світу. Востаннє українські футболісти вигравали такі змагання у складі молодіжної збірної СРСР у 1977 році. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!